Відтепер світлосигнальне обладнання для військових аеродромів України постачатимуть із Тернополя. Принаймні, такі домовленості були озвучені під час робочої наради на підприємстві «Ватра» за участю керівництва краю, військових і науковців повітряних сил України. Докладніше про це Лілія Лобур. Почалося все з того, що у вересні минулого року спеціалісти аеродромів державної авіації звернулися до Тернопільської корпорації «Ватра» через проблеми в освітленні цих об'єктів. Світлосигнальне обладнання там – ще радянського зразка виробництва Росії. Воно давно застаріле та енергоємне. Тернопільські конструктори спеціально розробили нові зразки освітлювальних приладів, що працюють на світлодіодах, у 10 разів енергоефективніші та відповідають вимогам часу. Оскільки аеродроми освітлюються круглодобово, і на один аеродром, так, за оцінками, витрачується порядка 6 мільйонів гривень за електроенергію, то запропонований ВАТРою проект дозволить зекономити в 10 разів електроенергію. Можна порахувати, коли сьогодні вони платять за 1 кВт електроенергії, майже 2 гривні. І електроенергія буде ще зрощити. Вже у грудні провели попередні випробування у Староконстянтинові Хмельницької області. Зауваження були сказані. Мені дуже приємно те, що зауваження, які відмічаються, негайно усуваються або пропонуються інші варіанти застосування той чи іншої системи. Це саме головне сьогодні в нас в Україні. По-друге, ми готові, я і весь особовий склад бригади, готові проводити експерименти стільки, скільки потрібно буде для країни. Попередні випробування показали позитивну оцінку щодо застосування зазначених зразків. І на сьогодні ми виходимо на підписання протоколів і попереднього складання акту випробування. Це буде основним документом, який буде в подальшому адаптуватись і перепусткою для того, щоб дозначені зразки прийняті були на озброєння. Надійністю обладнання спеціалісти задоволені. Залишилося вдосконалити деякі технічні характеристики. Тестування ще триває. Договір про співпрацю планують підписати вже у травні цього року та запустити серійне виробництво світлотехніки для аеродромів. Вона, до слова, не має аналогів в Україні та є значно дешевшою порівняно із закордонними зразками. Сьогодні визначальний день в історії України, тому що практично ми створюємо наше вітчизняне світлосигнальне обладнання, яке є вкрай важливим для аеродромів як цивільної авіації, так і державної авіації. На даний час у нас використовується на аеродромах світлосигнальне обладнання виготовлення 50-60-х років, яке вже давним-давно застаріло. Також сторони домовилися про співпрацю з військовими науково-дослідними установами в інших напрямках, зокрема у виготовленні освітлення для бронетанкової техніки. Ішлося і про використання Тернопільського та Чортківського аеродромів для потреб військової авіації. Для нас надзвичайно важливо, щоб ті питання, які ми поставили собі за мету спільно з корпорацією «Ватра», зокрема стосується співпраці з ДП «Харківське конструкторське бюро» з машинобудування «Морозова», де ведуться роботи створення комплекту світлотехнічних приладів, а також щодо можливості освітлення військових і цивільних аеродромів. Тут докер я почув, що хлопці, спочатку обладнайте свій аеродром. Не хвилюйтеся, обладнаємо. Якщо ви нам гарантуєте якщо ви мені гарантуєте подвійне використання аеродрому, я з завтрашнього дня освітлюю, технічно переобладнаю і вкладаю кошти для того, щоб цей аеродром міг бути використаний за подвійним призначенням. Я хочу запевнити, Степане Степановичу, вас запевнити, вашого Володимира Петровича, тут присутніх офіцерів, що ми цю роботу разом з вами зробимо. Я вірю, впевнений, що ми пройдемо, наше багато є проблем, ще є над чим працювати, тому що неможливо, скажімо, починавши роботу в жовтні, видати на гора, скажімо, таку кількість, пройти всі випробування. Основні ми пройшли, там деякі речі, ми їх закінчимо на протязі якось місяця-півтора. Військові, Збройні сили, Повітряні сили України отримують ту техніку, яка їм необхідна.